вторая арт-резиденция была еще более успешной. Подтверждение тому – наше сегодняшнее мероприятие и результат – аукцион. Поэтому ждите новых проектов вместе с Deck Art. Я очень счастлива от того, что я купила картину, которую я хотела. Мне очень нравится творчество Евгения Самбурского. Супер результат. Я дуже задоволений і якістю робіт, які художники презентували, і інтеграції, наскільки вони включилися в процес співпраці з дітьми. Ми будемо продовжувати проекти, зв'язані з підтримкою українських молодих художників, з розвитком мистецтва в Україні.